Зеленський посварився із Залужним. ЗМІ помітили одну деталь після виходу статті головкома. Відреагували навіть у Штатах. Подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Фадер. Починаємо. Володимир Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні згадав про відступ Росії. А от про резонансну колонку Залужного видання «The Economist» – ні. Заголовок із таким змістом публікувала «Українська правда». Цілком можливо, що редакція натякає на можливу напруженість у стосунках між президентом та головнокомандувачем. Так це чи ні насправді? Адже Зеленський не зобов'язаний коментувати статті у виданнях і у вечірньому зверненні. Окрім Залужного, він не згадав чимало речей. Натомість президент, серед іншого, говорив про подальшу втрату РФ контролю над Чорним морем та дякував Штатам за нові санкції проти агресора. Водночас, деякі українські глядачі припускають, що свою доволі приземлену статтю про ситуацію на фронті Валерій Залужний адресував саме президенту. Зокрема, про це йдеться у колонці Зої Звеняцьківської для видання «Фокус». Вона погоджується, що український генерал насамперед хотів натякнути Заходу на необхідність більше підтримувати Україну зброєю. Та водночас авторка припускає, що Залужний через іноземне видання намагався пояснити Зеленському справжню ситуацію на лінії зіткнення. Далі цитую. «Я вважаю, що публікація саме такої статті в іноземному ЗМІ – єдиний спосіб, який лишився в Залужного сказати президенту те, що він слухати і знати не хоче. І це означає, що інших, менш публічних каналів для такого спілкування вже немає». Конфлікт між Залужним і Зеленським угледів аналітик Майк Кларк. У своїй статті для The Times він називає причиною розбіжності у поглядах лідера держави та генерала на контрнаступ. Мовляв, після суттєвих втрат у живій силі та техніці, а також невеликих здобутків внаслідок літнього наступу, Залужний пропонує зосередитись на обороні та відновленні. Натомість Зеленський буцімто наполягає на продовженні контрнаступу. Далі цитую матеріал. Зеленський розуміє, що закінчення контрнаступу завдасть серйозного медійного удару по Україні і може негативно позначитись на західній допомозі країні, з якою і без цього останнім часом спостерігаються проблеми. Кінець цитати. Український генерал, своїми словами, в інтерв'ю The Economist збурив активне обговорення на усіх рівнях. Відреагував навіть у Білому домі. І, схоже, доволі позитивно. Слова про важку ситуацію на полі бою та критичну потребу в певних озброєннях у Вашингтоні сприйняли не як образу, а як мотивацію допомагати Україні більше. Координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі вкотре закликав Конгрес ухвалити рішення про підтримку України грошима, за які Штати будуть постачати зброю до ЗСУ. Ось його реакція на слова Залужного. Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Ми розвиваємось і вже еволюціонували в контексті того, чим ми забезпечуємо Україну. Так само, як розвивалася і сама війна. І я підозрюю, що цей процес триватиме. Кінець цитати. Свою думку висловив і Олексій Данілов. Секретар РНБО підтримав головнокомандувача, каже, на полі бою дійсно потрібно щось змінювати. Інакше війна затягнеться, адже Росія активно підключає своїх небагатьох союзників, як то Китай чи КНДР. Далі цитата. Маємо доволі складну ситуацію, тому я думаю, що генерал Залужний має рацію. Ми неодноразово про це говорили, в тому числі на засіданнях Ставки, що треба нові підходи. Кінець цитати. Схоже, єдині, хто радіє в цій ситуації – це росіяни. Кремль учора також відреагував на статтю Залужного. Дмитро Пісков заявив, що не бачить жодного лугого кота у війні і пообіцяв, що усі цілі так званої СВО – будуть досягнуті. А наостанок закликав Україну сідати за стіл переговорів. Зауважу, що багато хто сприйняв слова головнокомандувача у статті як вирок, однак про жоден програш, капітуляцію чи необхідність домовлятися з РФ Залужний не говорить. Навпаки, генерал чітко пояснив, чого саме бракує для перемоги і як її досягти. Ба більше, колишній голова зовнішньої розвідки України Микола Маламуш зауважив, що слова Залужного не означають різкий і повний перехід у глуху оборону. ЗСУ цілком можуть продовжити наступ, при цьому вказав і на прихований підтекст в інтерв'ю головнокомандувача. Давайте послухаємо. Подали ситуацію
Ми говоримо про не тільки сценарій глухої оборони, але й сценарій якраз і ведення операцій тактично-стратегічного рівня. З іншого боку, це може бути дезорієнтація ворога і самим Залужним для того, щоб показати, що ми переконані до такої тактики. І це може бути один сценарій. Я вітав би такий сценарій, це позитивний. Друзі, чи побачили ви у чомусь напруженість між Залужним і Зеленським? Якщо так, то чи вплине це на ситуацію на фронті? Долучайтесь до обговорення у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивились і до зустрічі.